Дорога додому. Прогулянка сьогодні була довга-довга. День сонячний. Стільки було цікавих зустрічей, скільки було відкриттів. Дуже задоволена. Більше 4 годин прогулянка, як для зими, це дійсно багато. Влітку то можна й більше пройти, а взимку складновато. А дорога додому красива, заохочує. Так що іду задоволена. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь теми, які б ви хотіли пропрацювати, пишіть, спробуємо їх розробити. Всього вам найкращого. Бережіть себе і свою сім'ю.